Замість пензлів – ножі. Замість полотна – фрукти та овочі. А ще терпіння, уміння, фантазія. Тетяна Мединська захоплюється мистецтвом карвінгу 2 роки і вважає фігурне різьблення на овочах та фруктах заняттям для душі. Карвінг давно мене захоплював. Я дуже любила дивитися на вирізані роботи. І кавуни, і дині. І я бачила, як овочі гарно вирізаються. І різні фруктові композиції. І мені здавалося тоді, що це може повторити лише художник, який має професійну художню освіту. Довгий час я не наважувалася. Але велике бажання володіти карвінгом взяло гору. Тетяна закінчила курси та отримала сертифікат про базову освіту. Спочатку під ніж майстрині потрапляли яблука, огірки, морква. І лише згодом вона наважилася вирізати троянду на кавуні та квіткові композиції на дині. Треба практика. Треба довгий час все ж таки робити, вирізати, щоб більш впевнено себе почувати. І аж тільки згодом, після яблук, після овочів, я вирішила спробувати вирізати троянди на кавуні. Я дуже полюбляю троянди. Саме на кавуні троянда виходить дуже гарною і дуже схожою на свіжу. По-перше, великий масштаб, як кажуть, є де розігнатися, є де розмістити і троянди, і якісь сердечка, якщо я захотіла, чи, можливо, якісь інші пелюстки. Ну, це вже від фантазії залежить на той момент, коли я вирізаю. Візерунки на овочах та фруктах майстриня створює за допомогою різних інструментів, але є у неї улюблений ніж. Взагалі майстри по кавінгу використовують тайський ніж і різноманітні карбовочні ножі, наприклад. Ну, я найчастіше вирізаю і не тайським ножем, а маленьким ножем-пилочкою. Він мені зручний тим, що він не тупиться, він завжди гострий. От, і я впевнено себе почуваю, коли в мене в руках саме цей ніж. Ножів багато, скажімо так. Для певної роботи, для кожної роботи використовується свій ніж. Тетяна полюбляє робити солодкі сюрпризи для своїх друзів та родичів. На урочисті події в якості подарунка для них обов'язково щось вирізає. Але найбільшими поціновувачами її робіт є 2 синів, яких час від часу матуся балує смачненькими фруктовими композиціями та скульптурами. Діти, вони перші експерти, які оцінюють мою роботу, ну і потім куштують. Карвінг взагалі мені подобається тим, що це незвичайно, воно більш апетитне, його хочеться з'їсти, хоча деякі мої друзі кажуть, як таку красу можна їсти? Але от саме це мистецтво було створене для того, щоб прикрасити, щоб збагатити стіл, щоб було приємніше дивитися на їжу. Дійсно, я дуже велике отримую задоволення і я щаслива.